Всім привіт! У нас сьогодні буде мойва на мангалі. Рішили міні-пікнік собі устроїти. Ізя самий главний. Жде он. Дожидається. Коли вже рибку дадуть. У нас сьогодні дощик моросив невеличкий. Трошки хоч краще на вулиці. А то була така духота. Звісно, від костру жарить страшне. Кузеньки чого ожидання риб. Кузя, що ти ждеш тут біля нас? Ти хочеш риби чи що? Розкажи людям, що ти хочеш. Риби? Каже, я хочу спокійствия. Де я його не трогаю, він сім. Цар. Цар. Рибку жде. А сьогодні мойва на мангалі. Головний шеф-повар. Морозиться спиною зразу став. Пішли, десь Андрій пішов. Бере дрова. А що ти робиш? Дрова собираєш. Що ти шукаєш? Ти рибу шукаєш? Ти до неї не достанеш. Вона надіжно те спрятана. Кажи, я ще хочу в гараж сходити, стикнути тобі. Кузя. Кузя. Та не бий, котик. Котика не б'є. Диви, вона ж чекає від тебе. У мене відеосйомка тут, я все засняла. Он клався в бур'янчик. Там прохладніше. Скоро вже рибку жарить буде. Через 10 років. Ахо, через 10, я ще вас купу. Коли не вистачає дров. Коли і взагалі-то я буду різати треба. Так треба зараз її поламати, да? Щоб шашличок пожарити. Обрізати треба. Щось рибку. Так от іменно обрізати, не обламувати. Наша рибка пішла на вогонь вже. Диви, що зробив? Рибку викинув одну. Оце тобі. Вона випала. Махать менше треба було нею. Що тепер? Треба вставити тобі. Встав. Взяв, викинув рибинку. Кузя, що таке? Ти куди? Кхіця. Кс-кс-кс. А рибу ждать хто буде? Так вона, бачите. Котик активірувався, чує запахи рибки. Вже готов лізти в мангал. Винюховує, винюховує. Кузь, ти рибку хочеш, да? Ди-ди-ди. Да. Диви, що робить. Опа, поближе ляже, ляже поближче. Злякався. Я встала, він злякався. Що там? Ще не готова? Тому як ти думаєш? Не знаю. Ще там, ну, бачучи по состоянні, то ще ні. Ще навіть не піджарилося. Піджарилося. Хвостики тільки потьмяніли. Ти ждеш? Кузя, ти ждеш? Да. Ти ждеш рибку. Ой, козьотику. Рибку, той, ти кажи, так пахне. Як пахне. Щас накинуся і з'їмуся. Наша рибка вже готова. Зараз підемо їсти. Поїмо і підемо на річку. Да? Всім приємного апетиту, підписуйтесь на канал та ставте лайки.